Дорогі бучачани і жителі району, від себе і своїх побратимів хочу низько вклонитись вам за те, що ви молились і продовжуєте вірити в нас, за тих хлопців молодих, які полягли за нашу землю, за тих побратимів, які є зараз на сході України, які вдень і вночі захищають наші міста і села, маленьких патріотів, які присилали листи подяки і віри в нас, які піднімали бойовий дух в окопах і бліндажах. Це справді наші маленькі герої, яких виховували тут в нас, на цій землі. Всім волонтерам і небайдужим людям, які, незважаючи на такі події, ділились останніми продуктами з хлопцями на передовій і вірять в них. Без віри немає майбутнього. Новий рік нехай приносить вам любов, злагоду і порозуміння в ваших сім'ях. Нехай в нас буде чисте і мирне небо. І ми ще з більшою любов'ю підтримували один одного в цій непростий для нас час. З наступаючими різдвяними святами, нехай в кожній домі лунають наші прекрасні українські колядки і було чути дзвінкий сміх і радість нашої малечі. З цим Україна живе і буде вічно жити. Ми в це віримо. Всіх земних благ вам. Герої не вмирають, вони на небі яскравими зірками сяють. Дивіться частіше на небо і не забувайте їх. Слава Україні! Героям слава!